Вітаю вас, я Марина Задерко. Щодня доступною, зрозумілою мовою пояснюю вам складну медичну науку. З вами програма «Лікар знає» і сьогодні ми поговоримо про післяпологову депресію. 13% породіль мають депресію, 9% – тривожний розлад, а 5% – обсесивно-компульсивний розлад. Жінки, що народили зі значним втручанням та ризиком для життя, ймовірно, матимуть посттравматичний розлад. Майже 12% батьків переживають вигорання. Про післяпологову депресію, чи можна допомогти собі самотужки, як близькі мають реагувати на симптоми та яке лікування має пройти родилля, лікар знає. Сьогодні хочеться зрозуміти, що проблема післяпологової депресії – це не проблема поганого настрою. Це, перш за все, складнощі з відновленням фізіологічних функцій організму, які посилюються психологічними проблемами. І часто жінки від рідних можуть чути фрази, або навіть від лікарів, мовляв, це твої лінощі, ти напридумувала, ти просто втомилася, але ми всі через це пройшли і всі вижили. Люди можуть поводити себе безтактно і навіть соромити жінку. І тому депресія може розвиватися повільно і затягуватися на тривалий термін. І тільки компліментарно підхід, тобто медицина плюс психологія, може дати відчутний результат і не допустити ускладнень. Тож розібратися в питанні післяпологової депресії нам допоможуть лікар-акушер-гінеколог, перинатальний психолог Олександр Кубаса, кандидат медичних наук, доцент, лікар-психіатр вищої категорії, завідувачка відділенням кризових станів територіального медичного об'єднання психіатрія міста Києва Світлана Нетрусова та матуся двох чудових хлопчиків Олена Карабуля. Добрий день, шановні гості, я рада вітати вас в нашій студії. Я би хотіла почати нашу розмову. Власне, нещодавно інтернет сколихнув допис одного молодого татуся та чоловіка, який розповідав про те, що він відправив свою дружину в Павлівку після, власне, народження дитини. Якщо можна вивести цей допис на екран. Власне, довго він описує про те, що чомусь в нашій країні не соромно лікувати шлунок, не соромно лікувати серце, але чомусь соромно лікувати голову, як то кажуть. Ну, і дуже довго, власне, він говорить про те, що порівнює навіть стан своєї дружини з чоловіками, які прибули з війни. І у мене до вас перше запитання, от, пані Світлано, можна, якщо ви, чому, власне, в нашій країні є от якесь не досить коректне, я би навіть сказала, ставлення до людей, які мають певні психологічні проблеми? Давно вже є стигма до психіатричної допомоги, до психіатрів, до психологів, до тих спеціалістів, в яких є приставка «психо». Значить, я рахую, що це неправильно і потрібно побільше говорити про це, побільше сповіщати. І зараз дуже добре, що є вже інтернет-видання і різні інтернет-медіа, які більш детально описують, що це не страшно, що це потрібно, описують певні прояви психічних порушень і депресії в тому числі, і післяродовий період вони теж описують. І, в принципі, ми повинні працювати над цим, щоб зняти цю стигму і щоб сказати, що на сьогоднішній день я працюю у Павлівській лікарні, це дуже чудова лікарня, я правду говорю. Там дуже чисто, гарно, охайно, не тільки зовні, але і всередині ми робимо ремонти. І в нас зовсім добре відношення. І я хочу сказати, що якщо щось стається з психікою, з психічним станом серйозне, чи в породіллі, чи в інших людей, то краще піти звернутися до спеціаліста і якісно пролікувати, а Павлівка завжди славилась тим, що там якісно лікують, то я рахую, що це правильно зробити, чим лікувати десь у інших спеціалістів, які не спеціалісти з цієї справи, і втратити і час, і втратити потім можливість дати кваліфіковану допомогу пізніше. Скажіть, будь ласка, але зрештою до вас потрапляють вже жінки в якому стані? Чи вони готові попереджувати свій стан? Чи вже, власне, в цій ситуації, коли виходу іншого немає? До нас попадають різні жінки, але коли з попередженням, звичайно, ніхто не лягає до нас в лікарню. Ну, якщо відчувають деякий дискомфорт, скажімо так. Якщо вони відчувають деякий дискомфорт, звичайно, вони йдуть або до терапевтів, або невропатологів, або до приватних психіатрів. Звичайно, Павлівка чомусь, я рахую, незаслужено має якийсь такий, теж стигму.
ой, ти попав Павлюку. Ну і що, що Павлюка? Павлюка – це насамперед кваліфікована допомога тих спеціалістів, які потрібні. В мене і в відділенні буває, і в нас в лікарні бувають, ну, невеликі проценти, але бувають, я не готова зараз сказати, навіть тих самих жінок, які народжують і приходять до нас, звертаються за допомогою післяпологовою депресією. Але ще інколи післяпологовою депресією не називають психотичні розлади, тобто післяпологовий психоз, так називаємо, якщо це можна так назвати, тому що зачастую це початок шизофренії або біполярного розладу, або шизоафективного розладу, і тому вони звертаються. До нас за ми поговоримо обов'язково про це детальніше, власне, щоб розрізняти поняття. Оленко, у мене до тебе запитання. Власне, коли я проанонсувала те, що я хочу зробити цю програму, тому що як для мене, як для також молодої матусі, це надважлива тема. Ти, власне, погодилася прийти до нас в студії, і я, чесно кажучи, не знаю, власне, твою історію, і зараз я її хочу почути. В тебе двоє чудових хлопчиків. Розкажи, будь ласка, що відбувалося в тебе після, власне, народження першого сина і другого? Ну, насправді, так вийшло, що першу дитину, коли я завагітніла, я продала бізнес, і в мене був такий період, я купувала квартиру, і, ну, почалась, скажімо так, якась така апатія, постійно сльози, я почала якісь суїцидальні думки, і родичі думали, що це взагалі пов'язано з тим, що, ну, якби зміни в житті такі кардинальні, тому що першу дитину взагалі без чоловіка народжувала. Але після того, як ми пішли до психолога, вона сказала, що потрібно звернутися до психіатра. Вже після народження дитини, коли я народила, я взагалі не відчувала, тобто не було в мене ні материнських почуттів, я боялася брати дитину на руки. Для мене це був неймовірний стрес. І нам якраз таки поталанило, нас направили до психіатра, який був в Павлівці. Дуже великий дякую. Це Бабич Вікторія Володимирівна, можливо, ви знаєте. Коли вона мене перший раз побачила, вона сказала, що потрібно перестати годувати грудьми, тому що це стрес. І для дитини також є такий термін, я не знаю, чи він так називається по-медичному, скажене молоко. Тобто якісь там гормони чи що, чи дитина... Твій настрій передається через... Так, через дитину, так дитина неспокійна, і для неї це також стрес, потрібно перестати годувати грудьми. Замкнуте коло, неспокійна мама, неспокійна дитина, а власне неспокійна дитина, знову ж таки, твій поганий настрій. Так, але чим в мене, наприклад, для мене це було нетипово, якщо я постійно була така активна на позитиві, то тут абсолютно все... Навіть рухи. Я могла взяти стопку тарілок і просто, ну, вона падала, розбивалась. Я була дуже повільна, півдня могла робити щось. Я втратила навіть навики. Я йшла в душ, я не могла зрозуміти, як користуватися шампунем. Тобто все забувала, для мене була проблема, я по 3 години вдягалася. Що вже казати про дитину? І коли назначили препарати, буквально місяць, стан змінився. Це було при першій вагітності. Я думала, що при другій вже такого не буде. І друга вагітність проходила навпаки, більш легко. При першій були харчові порушення, тобто я дуже сильно набрала ваги. При другій навпаки, я почала дуже сильно худнути, не могла спати. І так само я не приймала дитину, я не могла зрозуміти, що з нею робити. Повністю я не могла побудувати речення, наприклад, як мій чоловік каже, ти могла сказати, потрібно йти купити молоко, тому що почалася зима. Ну, тобто, або, наприклад, в мене був такий стан, я вимикала всі-всі-всі розетки, тому що мені здавалося, якщо працюють електроприлади, то не буде працювати Wi-Fi. Ну, це був жах. Тобто, до речі, це навіть і також, можливо, зараз експерти допоможуть нам розказати, що, що саме, як це називається з медичної точки зору. Але для початку я би хотіла, шановні гості, показати вам ще одне відео. Ми запитали, власне, у людей на вулиці, що вони вважають причинами післяпологової депресії. Давайте послухаємо їх, а потім вже почнемо нашу розмову.
вибух гормонів. Перше, це відмова від дитини і небажання спілкуватися з дитиною. Також, я думаю, це взагалі апатія до всього навколишнього світу. Це дуже складний період, в який жінка дуже нуждається в підтримці. Дуже подавлене стан, жінка дуже розтеряна, вона не знає, що їй робити. Розчарування, небажання жити. Це погано, і нічого тебе не радує, і ти не розумієш, коли це закінчиться, чи закінчиться це взагалі. Покинутість, мабуть, що вирваність з життя, відкладення якихось своїх планів на певний період. Але якщо є любов, турбота і опіка ближніх, нічого страшного в цьому немає. Одразу я прошу показати нам відео, власне, думки чоловіків. І якраз ми зрозуміємо потім, чи є між ними різниця, що ж таке післяпологова депресія. Для мене це, коли ти приходиш додому, ти не встиг ще нічого плохого зробити, а вже на тебе налітають з якимись обвиненнями. Це гормони. Це все, напевно, зразу. І плаче, і сміється, і ковунів сльотки хоче. Головне усвідомити, що так, якби твоя половинка, маєш допомагати, а не в гараж втікати. Як всі жінки роблять, з определеними капризами, як підказували чувства, так і допомагав. Когда капризничал, не помогал. Конечно, дома помогали. В наше время помогали. В мое время, еще, когда сын первый родился, еще пеленки стирали. Любі примки капризу, але недовго. Ти завжди її підтримував морально в тому, що тимчасове це все явище, да, після родові, там зменшення живота, оце все втягується назад, що це все природньо, це нормально. Власне, такі думки ми почули. Олександр Дмитрович, от так. Хочеться тепер, власне, перейти до обговорення. От ми почули думку матусі, Оленка розказала свою історію, ми почули думки жінок на вулиці, які пройшли певні етапи також життєві, і, власне, чоловіки. Чоловіки більш, мені здається, так розважливо говорять на тему післяпологової депресії. Розкажіть нам, будь ласка, ви, як людина, яка постійно спілкується і з вагітними, і безпосередньо вже з молодими матусями, так. Що таке післяпологова депресія і які її причини? Ну, насправді, післяпологових саме депресій не так багато, це відсотків 10, ну, можливо, там буває до 15%. Це саме те, що називається депресія. Тому що депресія – це вже хвороба. Це вже стан, який вимагає, потребує лікування і медикаментозного лікування. Це саме те, що розповіла Олена. Це можна називати, це є депресія. Однак, у післяпологів у жінок дійсно є гормональний перепад. Ті гормони, які організм жінки виробив на період пологів, вони після пологів вже не потрібні. І достатньо різко протягом трьох діб знижується цей рівень гормонів. А будь-який гормональний перепад, він приводить до зміни емоційного стану, до якихось інших почуттів, відчуттів, поведінки, бажань. Все зовсім інакше. Чи може вагітність впливати, власне, на депресію, перебіг вагітності? Наскільки комфортно було жінці? Сам перебіг вагітності впливатиме тільки, якщо жінка не готувалася до пологів. Тобто вона не сприймала себе у ролі теперішньої матері. Бо я кажу, що вагітність – це вона вже є мати. Дитина вже є. І треба навчитися сприймати себе такою, яка вона є. І дитину в собі. А після пологів вона потім прийме і дитину, і себе, і свої зміни прийме набагато легше. За моїм досвідом, я постійно працюю дійсно з вагітними сім'ями, не тільки з жінками, але з сім'ями, готую до пологів. І от до мене звернень після пологів з причини депресії фактично немає. Я можу ці випадки перелікувати, що називається, на пальцях. Це дуже рідке явище. Однак за рік в мене близько тисячі контактів з вагітними сім'ями. І от я задаю питання, чому таке незначне звернення після пологів? І роблю такий висновок, бо я готую їх до пологів. Я даю інформацію жінці, що з нею буде відбуватися, і даю інформацію чоловікам. І я говорю, що чоловіки, татусі майбутні, якщо ви хочете, щоб ваша жінка була після пологів в нормальному, здоровому емоційному стані,
то здебільшого все, що буде далі відбуватися, залежить від вас. Звалиться вона, з'їде вона в депресію, чи залишиться на рівні того емоційного гормонального перепаду. Однак, ви спитали, яка причина того, що розмивається депресія. Гормональний перепад – це як вимикач. Ввімкнули, а що буде далі? А далі у нас був такий колись в Радянському Союзі академік Раушенбах, його дослідження показали, що психіка людини витримує тільки 1,5 години одноманітних дій. 4 години – це вже те, що йде перенавантаження. А якщо молода матуся, власне, 24 години на добу? Молода матуся потрапляє в 24 години на добу, однак її фізичні дії різні. А одноманітність – це її, вся її увага зафіксована на дитині. Одноманітність, прив'язаність до дитини. І ще один пунктик такий, який призводить до депресії, це спрацьовує тваринний інстинкт у жінки. Вибачте, будь ласка, жіночки, але я інакше його не можу назвати. Досить часто після народження дитинчати, тварини не підпускають самців. І оцей інстинкт спрацьовує у жінок після пологів, я не кажу, що у всіх, але доволі часто зустрічається. Коли говорять, що я нікому дитину не можу довірити. Ні з ким дитину не можу залишити. І знову ж таки, ні з чоловіком, ні з бабусею. Олександр Дмитрович, оцей комплекс приводить... От ви кажете про те, що, власне, коли жінка готується до пологів безпосередньо, коли вагітність проходить, власне, у правильному руслі, тоді депресія майже неможлива. Але ж за оцією всією підготовкою слідує інший момент. Коли ти готуєшся, ти розумієш про те, що ти будеш прекрасна матуся, ти знаєш, як все має відбуватися, і ти народжуєш, і ти замість того, щоб відчути всесвітню любов до своєї дитини і щастя, ти відчуваєш найгірші відчуття, які тільки можна собі уявити. А потім твої рідні тобі кажуть, тобі це здається, ти просто не виспалась. Ну, власне, те, з чого я починала. І цей стан починає, тобто, виходить так, що тебе ніхто не розуміє. Можливо, це виключно гормони. І я до чого веду? Чи можуть, власне, отакі ніби як перепади цих гормонів і цей стан посилюватися тим, що жінка просто намагається не вживати жодних заходів з приводу цього свого стану? Ну, тут є один цікавий момент стосовно гормонального перепаду. Природа, вона настільки мудра, що не може так бути. Це би всі жінки 100% після пологів були б в депресії. Якщо б тут відігравала роль тільки гормональний перепад. В природі є все збалансовано, і після пологів налагоджується успішне грудне вигодовування. Для успішного грудного вигодовування потрібен гормон пролактин. Оцей гормон пролактин якраз і відновлює гормональний баланс. Його рівень підвищується на 2-3 добу. І якщо пішло дійсно успішне грудне вигодовування, то гормони збалансувалися. А от надалі треба розривати цей круг порочний, та що ж таке. Ну, буває так, ми розуміємо, про що ви кажете. Підскажіть. Ми, до речі, про, ну, власне, профілактику, як собі допомогти, ми поговоримо трішечки пізніше. Так, трішки пізніше. Я, до речі, зробила опитування в інтернеті, також запитала у молодих матусь, що вони вважають причинами депресії. Будь ласка, покажіть нам другу графіку. Власне, якраз нам і Оленка скаже, чи щось з цього всього має, підходить до, власне, твоєї ситуації. До речі, от маємо 8 пунктів з лівого боку, і це те, як матусі, що на першому місці для них. От на першому місці для матусь було відсутність підтримки, потім низький рівень доходів або освіти, травматичне минуле, посттравматичний стресовий розлад, вік, стать дитини, недіагностовані психічні розлади, і жінки, що народжують взимку, це, до речі, окрема тема, я хочу також зосередити на цьому увагу. Ну і, власне, гормональні зміни, передчасні пологи, хвороба дитини, психологічні проблеми у шлюбі, нерозуміння рідних, недосипання, зміни в зовнішності. Є щось із цих пунктів, які ти вважаєш тільки причинами? Одне. Це гормональні зміни, тому що в, ну, не всіх інших фронтах в мене все було в порядку. Першу дитину я народжувала влітку, і
травматичного минулого, не знаю, не було. Я, до речі, дуже рада була спочатку, коли дитина завагітніла, я була неймовірно щаслива. А зміни вже почалися потім, коли перестройка гормонального фону. І це, до речі, проходить так, що ти навіть сама не усвідомлюєш, що з тобою відбувається. І близьким часто ти ж не говориш свої думки. Я не говорила, просто бачиш, що постійні сльози, або навпаки, якась така підвищення, емоційна збудливість. І ніхто не розуміє, що відбувається. Насправді я там в інтернеті гуглю тисячу способів, як піти з цього життя. Ну, справді, я кажу, як було. Я кажу, як було. Це був жах. Тобто мені вже здавалося, що все вже. Просто перші думки, я не зможу турбуватися про дитину, коли народилася. Я шукала кому... Вибачте, її збагрити по родичам, кому треба. От, тому що я настільки була не впевнена. Старше покоління взагалі не розуміло. Ну як так? Ну як ти не можеш прийняти цю дитину? Це ж подивись, всі їхні, все, що вони казали, воно абсолютно не підтримувало. Прийшла підтримка вже від психіатра, коли вона визнала мій стан, сказала, що це нормально, і скоро ти з нього вийдеш. Так, дякую тобі, Олена. Пан Світлана, скажіть, будь ласка, от з приводу причин післяпологової депресії, ви як фахівець, ви можете розцінювати, власне, це дійсно як причинами, початком того, що у родині може бути? Ну, в якійсь мірі кожний пункт може бути причиною, так називаємою причиною виникнення післяродової депресії, якщо це післяродова депресія, хоча іменно післяродову депресію називають все, що я говорила, завгодно. І якщо певний емоційний стан нестабільний, і якась спостерігається підвищена тривога, чи астенія, тому що жінка не привикла стомлюватися настільки сильно, вночі вона не висипається, не висинається, а чоловік повинен працювати, і він все лишає на жінку. І те, що вона раніше була, наприклад, бізнес-вумен, а зараз вона стала, ну, ніби як, ну, не попелюшкою, а ніби хазяйкою в домі, що це зовсім для неї непритаманно, і вона розуміє, що це певний час повинно якийсь бути, то в цій ситуації це теж і психологічні чинники. І якщо тут розказував колега, що він працює з цими психологічними чинниками, то, напевне, він виконує роль психолога і працює психологом. І тому, якщо це виникає після родів у жінки, то жінки, по-перше, треба не встидатися говорити про це. Я би хотіла надіятися, що близький чоловік саме перед, або хто поряд з нею, зрозуміють її. І не треба все це говорити, що в мене немає відчуттів до дитини і любові до дитини, тому що це симптом депресії. Це симптом важкості депресії. Це відсутність любові, хоча насправді це не так. Далі, коли серйозна депресія, можуть бути контрастні думки, що можеш дитину вдарити там ножем чи чимось. Це ж зовсім непритаманно, вони лякаються цих думок. Але це може бути контрастні думки при депресії. Треба все проговорювати. І треба йти до спеціалістів з тою приставкою психо і не боятися. Треба йти до психологів, до психотерапевтів. Можна спочатку не йти до психіатра, якщо це так лячно. Але якщо грамотний психолог чи психотерапевт, він зрозуміє, де вже та рівень і психологічна допомога допоможе, в смислі, ну, я так, тавтологія така, чи вже треба якісь допоміжні таблеточки від психіатра. І це не завжди зразу повинні бути антидепресанти. Якщо немає розгорнутої депресії, а так називаємо хандра, коли там певні є симптоми, які ще дозволяють працювати, виконувати якусь роботу з дитиною, коли вже немає, як розказувала наша героїня, дійсно таких симптомів серйозних, характерних для депресивного стану, що треба лікувати, коли є там туга, безвихідь, коли не радує дитина, коли суїцидальні думки приходять, коли ти розумієш, що ти нічого не можеш, пам'ять втрачається при депресії, то тоді вже, звичайно, тоді потрібні антидепресанти. Так, і вони якраз, як вона сказала правильно, вони через рік спрацьовують, через місяць стало легше, бо вони всі спрацьовують через 3 неділі. Але якщо немає тої депресії, яку треба лікувати антидепресантами, або навіть якщо ти призначаєш антидепресанти, то на перший етап, хоча б до місяця, треба дати протитривожні засоби, седативні, які заспокоюють жінку. Але що я хочу сказати? Якщо ми ж не можемо давати ті засоби, тому що вона кормить. І якщо вона кормить, і не може психолог вгамувати цю жінку, заспокоїти, привести до порядку, і якщо там навіть, ну, на крайній випадку, там якась валер'янка теж не рішить питання,
треба припиняти годування. Тому що сам пролактин, гіперпролактинемія, вона приводить до підвищеної тривоги. Коли в нас підвищена тривога, до нас звертаються хворі, просто не зв'язано з пологами, ми робимо пролактин, він підвищений. І іменно пролактин треба припиняти, тому що сама гіперпролактинемія є роботи, які доказують, що вона викликає ангедонію. Ангедонія – це втрата задоволення. І іменно дійсно розвивається порочний круг, який ви розказуєте, що жінка не може приймати ліки, тому що вона кормить і, звісно, вона тим молоком, ну, вона дає певні підвищені там кортизоли і інші гормони стресу, які виробляються більше при цьому стані. Вони дають дитині, дитина стає неспокійною і далі вона не спить, дитина неспокійна і це поглиблює, погіршує стан. Але ще хочу два слова сказати, що інколи після пологової депресії називають різноманітні стани. І такі, як психоз післяродовий, наприклад, це коли якісь з'являються голоса, якісь ідеї, що переслідують чи дивляться, це може бути початком шизофренії або ще інші психічні розлади. Тому от там є пункт такий, що при морбіді або до родів, якщо є передрозположеність у людини до психічних яких розладів, до тої ж самої депресії, то це, звичайно, роди самі, вони можуть спонукати до того, являтися таким, так? таким фактором, який просто поштовхуючим фактором, який запустить психічний розлад, в тому числі депресію хронічну, яка теж являється психічним розладом. До речі, покажіть нам четверту графіку прояви депресії. Знову ж таки, люди без медичної освіти от давали мені такі коментарі, як вони розрізняють, власне, ці різні стани. Якщо ми вже зачепили, власне, тему цих... Для початку, обсесивно-компульсивний розлад. Оленка розказувала щось так, ніби схоже, про те, що хворобливе наведення чистоти, миття рук, перевірка, власне, те, що так, ти розказувала, ти вимикала електроприлади, чи що там, да, розетки, так, хвилювання. Це ми можемо віднести, власне, до депресивного стану, чи це якісь інші? Обсесивно-компульсивний розлад – це зовсім окремий розлад, який не завжди і далеко не завжди зустрічається і має відношення до родів і післяродового періоду. Просто нав'язливі думки до надмірної чистоти можуть бути при підвищеній тривозі у певних особистостей, ну, ми так називаємо поліптоїдного типу, які привикли до чистоти, які привикли ще до родів, щоб все було чисто і гарно. І коли підвищена тривога, і коли більша страх перед тим, що жінки такі ще читають матеріали, а як дітей, а Комаровський каже, от в мене була вчора, позавчора на прийомі хвора, яка казала, а Комаровський сказав мити кожний раз руки після того, як я міняю памперс. Так я мию руки після кожного разу тоді, після куди я не торкнуся, і вже ніби обсесивно-компульсивний. Ні, треба психологічно попрацювати з цією жіночкою, треба дати їй протитривожні засоби. І, але перше, що я їй сказала і порекомендувала, це було позавчора. Я їй сказала, перестаньте кормити, рік вже пройшов, ви вже його викормили занадто. Ви зараз нічого не даєте доброго, ви тільки погане даєте для своєї дитини, тому що дитина неспокійна через вас і через ваше молоко. І перше треба перестати кормити, а потім далі лікуватись. Ми не будемо відмовляти наших матерів від вигодовування? Ні, годувати треба. Годувати треба – це дуже добре. Але коли жінка не може психологічно стабілізуватися, то це вже шкодить і дитині, і жінці. Я так розумію, саме йдеться про те, що коли, власне, є відчуття того, що ти не дуже мама, що ти не дуже любиш свою дитину, і хоча б вигодовування, власне, це якось компенсує твою любов до дитини, а і якщо матусі кажуть, відмовся від грудного вигодовування, то мені здається, що для неї це може бути ще більшим стресом, нібито я її не дуже люблю свою дитину, нібито як їй здається, а тут що зараз відмовлюсь від вигодовування, то я тоді взагалі яка ще буду мама? Якщо це депресія і такого рівня, як говорила наша героїня, то краще відмовитися від вигодовування і отримати спеціалізовану терапію, чи в кінці кінців втратити цю маму. Навіть взагалі, вона ж говорить, що в неї були суїцидальні думки, а вона залишається з дитиною, і вона, ну, і всі йдуть на роботу, а в неї думки про те, як не жити.
то що краще, годувати? Звичайно. Чи, а як ми можемо полікувати, як ми можемо дати ліки, при тому, що вона кормить дитину? Це зовсім не сумісно. Знову ж таки, йдеться про те, що обов'язково варто звертатися, зрештою, до спеціаліста, який зможе Звичайно. Якісно пояснити, Звичайно. Що, зрештою, краще відмовитися в тій чи іншій ситуації. Я хочу повернутися, власне, до моменту того, що якщо жінка народжує взимку, то, власне, це нібито як впливає на те, що на збільшує ризик отримати післяпологову депресію. Вчені з університету Сан-Хосе після аналізу двох досліджень, власне, прийшли до такого висновку. На 30% збільшується, мовляв, сонця менше, серотонін не виділяється, все тому подібне. Олександр Дмитрович, скажіть, будь ласка, ви за свою практику зіштовхувалися з питанням того, що дійсно жінки, які народжують взимку, вони більш схильні до депресивних станів? Ні, я не можу, зі своєї практики не можу сказати, що це саме так. Це от та теорія взагалі зміни погоди, зміни клімату, зміни пори року впливає на емоційний стан, вона існує. І, звичайно, жінка, це не має значення, після пологів чи просто вона є такою. Зміна періоду якість сонячного світла не впливає на розвиток депресії? Впливає. Впливає. Але я кажу, що це загальний стан людини, такий, як вона є. Це не важливо, після пологів вона, чи ні. А якщо, в принципі, вона до пологів також була схильна до того, що... Схильна, то це може проявитися взимку. Окей, тоді ще одне... Це я маю на увазі. Ага, ще одне дослідження, знову ж таки. Вчені виявили, що між народженням хлопчиків і розвитком після пологової депресії також існує певний взаємозв'язок, і вони взагалі там цифри величезні називають, мовляв, там на 70% збільшується вірогідність отримати депресивний стан, тому що, мовляв, чи плід провокує певні там запалення відбуваються якісь і, власне, провокує таку депресію. Це інтернет, так, Олександр. А ми його, матусі, читаємо, розумієте, постійно. Я розумію, ти якраз в цій студії і розвінчуємо міфи. Не пов'язано. Тобто, народжуєш хлопчика, це не означає, що в тебе буде депресія. Ні, це не має такої прямої залежності. Справа в тому, що єдина різниця між статевими ознаками дитини і матері – це що жінка є свої, має свої гормони жіночі, а хлопчик він виробляє свої чоловічі гормони. І тут буде деякий, ну, можливо, не хочеться говорити цього слова, деякий конфлікт. Але говорити про те, що саме народження хлопчика призведе до депресії, я не погоджуюся з цією думкою. Добре, я дякую вам. Ми мусимо зараз зробити коротку рекламну паузу, а потім повертаємося і говоримо про те, як же допомогти жінці, якщо вона відчуває певні прояви після пологової депресії, як жити, не хворіти, лікар знає. З вами програма «Лікар знає». Говоримо сьогодні про післяпологову депресію. І одразу ми, знову ж таки, запитали у наших компетентних киян, як же вони допомагали собі, власне, і своїм дружинам, якщо це чоловіки, якщо вони відчували, що є певні прояви депресії. Прошу послухати людей, а потім ми вже перейдемо до розмови. Потрібно звертатись до лікаря, який спостерігав протягом всієї вагітності за жінкою, і він вже порадить, до кого краще звернутися. Дуже важливо, щоб родичі або близькі потрібний час підтримали її і, звичайно, відвели до спеціаліста. Можливо, корекція гормонів. З розумінням поставитися, не знаю, там якісь тренінги по психології прийти, як допомагати, чи книжки почитати. Іти к психологу, щоб з чоловіком зі сторони зрозуміти, що зі мною відбувається. Лен, от запитання спочатку до тебе. Яку би ти пораду дала би молодим матусям, якщо ти вже пройшла певний шлях цього, ти вже знаєш, як потрібно допомагати собі, що би ти порадила в першу чергу? В першу чергу це поділитися думками з людиною, якою ти довіряєш. Ну, тобто не замикатися в собі і попросити про допомогу. Не боятися звернутися до спеціаліста. Навіть просто загуглити цей стан, який в тебе відбувається, там в інтернеті дуже багато жінок це описує. Тобто не боятися звернутися, тому що коли перший раз я приїхала
цей психіатр приймає в Павлівці, коли я перший раз туди зайшла, ми потрапили в інший корпус, у мене почалась просто атака. Я почала істерити, плакати, мені здавалося, що мене покладуть в психіатричну лікарню. А чому? З чим це було пов'язано? Чому ти так злякалася? Я думала, що взагалі в мене хвороба якась, ну, шизофренія чи щось такого типу. Тобто настільки не хотілося жити, було настільки... Навіть до того, що кажуть, коли депресія, ти бачишся в сіро-білих тонах. Я справді під час депресії цього не відчувала, але коли вийшла, я пам'ятаю цей перший день, я виходжу на вулицю, літо, і такий вибух кольорів просто навкруги. Тобто всі 9 місяців, чи 10, чи там рік, які я знаходилась в депресії, я не бачила. Ти стільки часу чекала, так? Так, тобто ти навіть мені, ну от, колір навкруги, ти справді бачишся в чорно-білому стані. Скажи, будь ласка, зрештою, цей візит до лікаря, це було твоє рішення, чи рішення когось іншого? У мене вже настільки... Я вже нічого не хотіла, і коли мені родичі сказали, ти поїдеш до психіатра, я кажу, та куди-небудь, бо я вже настільки втомилася від цього стану. Перше було нав'язливе запитання в мене, я всі 9 місяців ходила і питала у своїх родичів, а що далі буде, а що далі буде, а коли я вже вийду на роботу, а коли вже, ну, хотілося якийсь мати контроль над своїм життям. І коли мене відвели до цього психіатра, ну, це просто було диво, тому що, ну, ніхто не очікував, що, ну, так швидко прийдуть зміни. І це справді було звільнення. Дякую тобі за розповідь, власне, твоє, Олександр Дмитрович. До вас запитання. Скажіть, будь ласка, а давайте дамо зараз пораду родичам, близьким, чоловікам, чи матусям, бабусям. Як їм діяти в ситуації, коли вони відчувають, що, власне, з їх рідною дитиною, людиною відбуваються певні отакі от психологічні зміни? Як не допустити того, щоб, власне, це вже перейшло в такий от стан затягнутої, скажімо так, депресії, а ще гірше? Так, ну, в першу чергу, мені би хотілося зняти оту стигму психо. Тому що, якщо перекласти з грецької мови, то психея – це душа. Тобто психологія – це наука про стан душі. Так чому ми лякаємося оцієї приставки психо? Це нормальне слово, яке говорить, що у людини такий душевний стан. І надалі вже зміниться і ставлення до спеціалістів, психологів, психотерапевтів, психіатрів. Тому що саме депресія – це вже хвороба. Її треба лікувати так, як розповіла Олена. І тут вже ніякими профілактичними засобами нічого не зробиш. От треба думати про те, щоб не було депресії завчасно. І в першу чергу, на першому місці – це допомога чоловіків. Допомога тата, який візьме на себе частину роботи з дітьми. Я кажу, навчіться ще до пологів, пограйтеся з ляльками і навчіться доглядати за дитиною краще, ніж мама це вміє робити. Але добре, якщо у тата є час і, ну, про бажання я мовчу, треба. Звичайно. Треба от знаходити я говорю, час. Так? Треба. Я не те, що раджу, я кажу, треба це зробити. Хочеш здорову жінку мати, психічно здорову, роби. Не хочеш, ну тоді пиши там десь щось в інтернет, розповідай свої історії. Треба дійсно навчитися доглядати за дитиною і допомагати для того, щоб у жінки сформувалося розуміння. Я з ним можу залишити дитину і буде не гірше, ніж зі мною, навіть краще. І тоді вона спокійно собі може піти в магазин, в перукарню, куди завгодно. Якось соціалізуватися трішки. На півгодини вона розірвала це порочне коло, і все стало на свої місця. Вона нормалізувала свою психіку. А при цьому не думає, що там з дитиною щось може бути не так. А все буде з дитиною добре. Можна так? Я щось скажу? Звичайно. Так, звичайно, додайте. Я коли була, народила дитину свою і не могла ніяк кудись теж вийти, і мене відпустили кудись там піти на півгодини. Коли я повернулася, моя дитина лежала з навушниками, прив'язані до соски, а чоловік спав, закрившись подушками. То, звичайно, як можна залишати... Так от треба ж цьому навчити. Він лежить, ця дитина лежить соскою, прив'язану до навушників з музикою, а він спить, закрившись подушками. Але ви отримали задоволення від прогулянки?
Я думаю, що той стрес, який я пережила після повернення, він перебив всі ті емоції. Так що дійсно прав. Тобто, це чому треба вчити до народження, щоб він розумів особливості дитини, щоб він розумів, як взяти на руки, як потримати. Ну, щоб він щоб не став було... відповідальним за ж батьком. Власне, зруйнувати той міф про те, що жінка народжує, нібито і вона мама, і вся відповідальність лежить на ній, а чоловік нібито як заробляє гроші і не має жодного Я з вашого дозволу зараз трішки перейду на російську мову. В українській мові немає таких слів, просто щоб це відобразило. В русском языке є слово «матерінствование». Отцовствование, родительствование. Это слова, которые несут в себе смысл, смысловую нагрузку действия. То есть не просто констатировать факт, я отец, да, у меня есть ребенок. А нужно быть отцом в действии, жить с ребенком, уметь делать с ребенком то, что ему нужно, ребенку, помогать, жить с мамой. Нужно стать родителем с большой буквы родительствования. О, Олександр Дмитрович, нехай ваші слова зараз почують всі татусі нашої країни і не тільки. Тому що я більш ніж впевнена, що жінки будуть дивитися цю програму, щоб почути відповідь на хвилюючі запитання. А чоловіків не факт. Але, шановні матусі, будь ласка, посидіть своїх чоловіків поруч з собою зараз, тому що дійсно говоримо важливі речі. Пані Світлано, у мене до вас запитання ще одного характеру. Власне, ми говоримо постійно про те, що потрібно звернутися до спеціалістів. На превеликий жаль, зараз в нашій країні, не побоюсь цього слова, розвелося дуже багато фахівців, психологів без медичної освіти, власне, люди, які пройшли певні курси і позиціонують себе вже як психологів. Чи була в вашій практиці випадки, коли до вас потрапляли жінки, які, власне, нібито як пройшли курс лікування у певного психолога? Знову ж таки, йдеться про те, що це не малі гроші зараз. Я не знаю, як щодо наскільки зараз розвинута історія з безкоштовними психологами в наших поліклініках, наскільки вони є компетентними в тому числі, але щодо того, що є дуже багато психологів, які готові тебе вилікувати від будь-яких хвороб за великі гроші, ми це знаємо. Чи допоможе, чи ні, це вже інший результат. Чи була у вас така історія? Звичайно, було не один раз, коли до мене зверталися хворі, які потребували медичної допомоги, медикаментозної, правильніше сказати, допомоги, які перед тим лікувалися у психологів різноманітних якимись різними психологічними методиками, хоча навіть вже аналізуючи той період, коли вони до них приходили там місяць перед тим чи два місяці перед тим, вже тоді потрібні були медикаменти. І в цьому випадку я не можу, ну як вам сказати, в нас дійсно розвелось багато психологів, тому що кожен вуз зараз робить певні курси, і це зараз дуже популярно. Кожен хоче сам собі бути психологом, чомусь так всі вважають. Але я хочу сказати, що психолог якісний, з яким я співпрацюю дуже, дуже широко, він не повинен завжди мати медичну вищу освіту. Зараз, правда, випускають медичні вузи психологів медичних. Але, в принципі, є психологи, у мене ще такі вже, які певні, мають вік певний і досвід, які не мають медичної освіти, але вони володіють певними психологічними методиками. Саме головне, щоб була професіоналізм і порядність в тому плані у психолога, щоб він, скоріше навіть знання, щоб він розумів, де робота психіатра, а де робота моя. Де я можу сам допомогти, а де я повинен разом з психіатром допомогти, а де це тільки робота психіатра. Тому що якщо це якийсь психоз чи така важка депресія, коли когнітивні функції, пам'ять, нестичні порушені, і людина, хвора на депресію, не може психологічно навіть виконувати ці методики, а платні вуха вона може знайти в іншому місці, пардон, тобто безплатні, вірніше, вуха, неправда, я сказала, неправильно. То в цій ситуації потрібно віддавати психіатру і не боятися втратити хворого. Бог є на світі, до тебе прийдуть інші, не можна так робити. Але інколи люди не думають, що вони зможуть, бо їх так вчили. От тут ще є така недостаток в тому, що багато психологів ще не знають певні медичну психологію, певні порушення, де вони можуть працювати, де ні. І ще є інший момент психологів. Деякі психологи, якими я пробувала співпрацювати, вони казали, ми тільки, тобто для них є певна, мірою важливо, хто
хто допоможе людині? Чи моя психологічна допомога, чи ваші таблеточки? Я рахую, що яка різниця, коли є такий стан, коли можна дати і таблеточки, і психологічну підтримку, якщо це вже такі невротичні розлади, то, в принципі, з двома костилями скоріше людина піде. І неважливо, кому, хто буде перший і важливий в цьому, в цій допомозі для цієї людини. Ми разом з психологом її витягнемо, і вона піде собі далі і буде жити в цьому світі. Пан Світлан, так давайте ж тоді зараз дамо поради нашим матусям, які, зрештою, захочуть звернутися після нашої програми до спеціалістів. Чи є певні, можливо, так, пункт 1, 2, 3, за якими принципами можна обирати собі психолога? Якщо, зрештою, спочатку людина хоче почати з психолога. Є якісь характеристики? Я розумію. Я хочу сказати, що... Можливо, я неправильно говорю, але мені здається, якщо прийти до психіатра, то психіатр скаже, потрібні тобі ліки чи не потрібні, чи тобі потрібні заспокійливі і потрібний психолог. Не буде психіатр займатися психологічною корекцією. І він відправить до психолога якого. І тоді людина буде працювати з психологом і приймати ліки. А якщо це суто психічний розлад, то буде приймати ліки, і психіатр скаже. Він якби ніби так віддиференціює це. Якщо він навіть скаже, ні, я тут не потрібний, йдіть тільки до психолога, то це теж відповідь, негативна відповідь, це теж відповідь на питання. Але якщо люди все-таки бояться психіатрів, хоча зараз ніяких обліків вже немає, це все... До речі, це перше, що приходить на думку багатьом матусям, що, о Боже, це ж мене поставлять на облік, і всі про це... Якщо ти не хочеш йти до дільничого психіатра, то можна піти до приватного, там дійсно обліків немає. Але зараз з обліком і в дільничих психіатрів зовсім по-іншому діло стоїть. Я хочу сказати, що якщо ви прийшли до психолога, і я спробувала пояснити, що певні є порушення там психіки, там коли вже не хочеться жити, коли є ідеї самозвинувачення, коли є туга безвихідь і неможливість виконувати звичну роботу, коли відсутня радість протягом двох неділі більше і задоволення, коли когнітивні функції нестичні настільки знижені, що не можна зварити кашу для дитини і поміняти її, то тут вже треба йти до психіатра, тут вже психолог нам вряд ли допоможе. Але якщо ви вирішили піти до психолога, то, напевне, все-таки, як вибирати? Напевне, я думаю, що, може, я не права, але мені здається, що якщо психіатр працює в державній установі, в нього більша відповідальність, мені так здається. І треба подивитися, попитати когось, подивитися інтернет, подивитися якісь відгуки про психолога. І якщо психолог, ти приходиш, і він тобі обіцяє неземні райські блага, і каже, що той був поганий, і всіх критикує, це теж повинно викликати якийсь сумнів. Якщо є психолог тільки з університету, і він не має практики, напевне, я розумію, що, а де ж їм навчитися? Але краще не на нас. Так. Кожен хоче подумати. Пан Світлана, знаєте, в якійсь мірі так. Я би, знаєте, трішечки буквально хотіла зупинити свою розмову з вами на біполярних розладах. Тому що навіть чоловіки з вулиці казали, от настрій, тут вона тиждень позитивна, а тут вона тиждень плаче. Чи може це, власне, свідчити про те, що дійсно у людини є біполярний розлад, який був ще, наприклад, до вагітності, а, власне, стрес від пологів, від материнства трішечки ускладнив цей процес. Звичайно, якщо у людини був біполярний розлад до пологів, то він куди дінеться? Він так і буде, цей біполярний розлад, якщо не приймати певні ліки і тими ліками не допомогти. Якщо жінка не знала про те, що в неї був біполярний розлад, це взагалі реально? Люба стресова ситуація може бути поштовхом до загострення чи появи певних психічних розладів, які навіть не дебютували до цих певних стресових факторів. Вона була якби носієм, але любий стресовий фактор міг і пологи в тому числі. Які симптоми? Можемо ми їх зараз озвучити? Що це дійсно, що це вже не просто зміна настрою, а що це може вважатися симптомом біполярного розладу? Біполярний розлад – це зміна фаз маніакальної, тобто ейфорії, яку говорять. Все прекрасно. Коли все прекрасно. І є така неадекватна відношення до того, коли людина йде з переоцінкою, коли вона вважає, що вона все може зробити, коли в неї сексуальна розтурможеність може бути, потяги до втрати грошей, коли вона вночі теж не спить, але вона все робить. Які ці фази мають бути? Які фази? Тобто тиждень, день через день, місяць? Немає такого конкретного. Конкретні фази
разів. Є навіть біполярний розлад другого типу, коли ця ейфорія, так названа гіпоманія, вона може бути декілька годин, декілька днів. Це треба розібратися спеціалістом в тому. Лікується? Коли чоловіки не так сприймають, вони сприймаються по-іншому, а спеціаліст зовсім по-іншому це подивиться, зовсім з іншої сторони подивиться. Пані Світлана, це лікується чи це хронічне? Звичайно, це лікується. Ну як? Це, може сказати, не виліковується в якійсь мірі. Але скажіть мені, будь ласка, що у нас виліковується? Напевне, тільки холера, якщо полікувати її, або якісь інші інфекційні розлади. А якщо є гастрит чи язва, це лікується, ну лікується. А це можна вилікувати? Ну, можна, напевне. Якщо ти будеш соблюдати, як я кажу, дієту і не нервуватися. А у нас що ми можемо порадити? Не нервуватися, не нервуватися, не нервуватися. А де ми такий світ зараз знайдемо? Треба просто міняти своє відношення до деяких ситуацій. Треба жити, старатися на позитиві, відштовхуватися від негативних людей. І якщо ти сам не в змозі цього зробити, то тоді треба йти до психолога, до психотерапевта. Не потрібно одразу до психіатра. І він навчить тебе, як це зробити. Він тобі допоможе це зробити. Оце саме основне. Дякую вам, пані Світлана. Олександр Дмитрович, залишається буквально хвилинка від вас, таку, знаєте, тезисну головну пораду всім матусям, які зараз відчувають певний дискомфорт в своєму прекрасному стані, як материнство. Розказуйте про свій стан, говоріть кому завгодно, своїм рідним, близьким, якимось друзям, подругам. Розкажіть про те, що вас турбує. Дійсно, в мене був такий випадок, я ж кажу, це дуже рідко, коли... Я задав питання жінці після пологів, що її турбує. Вона каже, мене ніхто не чує, зо мною ніхто не говорить. Бо всі питають тільки одне, що тобі ще треба? Ага, ну навіть так. Ми все тобі організуємо, все привеземо, все є, все що завгодно. Що тобі ще треба? Чого ти соплі розпустила тут? Розумію про те, що... І ревеш. Коли я з нею поговорив, а психолог, до речі, я хотів ще сказати два слова. Психолог – це спеціаліст для поговорити. І це і також психолог дуже важливо, не має права призначати ліки. Якщо стан жінки чи просто людини потребує вже медикаментозного лікування, то це не робота психолога. Дуже дякуємо вам. Найголовніше поради дійсно для всіх матусь не мовчати, розповідати про свій стан, звертатися до спеціалістів. Ну, а вам, шановні чоловіки, шановні рідні люди, будь ласка, звертайте увагу на те, що інколи це може бути не просто поганий настрій, а проявами післяпологової депресії. Тож будьте уважними до своїх жінок і любіть їх, звичайно. Дякуємо всім вам, шановні експерти, що знайшли час завітати до нашої студії. Оленечко, дуже дякую тобі, що розповіла свою історію, це вкрай важливо. Звичайно, тобі щасливого материнства. Дякуємо вам. А я ж нагадаю, що гостями нашої студії були сьогодні лікар-акушер-гінеколог, перинатальний психолог Олександр Кобаса, кандидат медичних наук, доцент, лікар-психіатр вищої категорії, завідувачка відділенням кризових станів територіального медичного об'єднання психіатрія міста Києва Світлана Нетрусова та матуся двох чудових хлопчиків Олена Карабуля. І не забудьте стежити за ефірами «Лікар знає», аби зрозуміти, як жити, не хворіти.